Увечері вівторка 2 лютого був призупинений ефір трьох телеканалів – «Ньюзван», «112» та зік. Усі вони, а також їхній власник нардеп нардепвітупазажа Тарас Козак, наближений до Віктора Медведчука, кума президента Росії Владіміра Путіна потрапили під санкції. Про запровадження санкцій на 5 років йдеться в опублікованому рішенні РНБО, яке своїм указом затвердив президент України Володимир Зеленський. Самі ж канали у своїй колективній заяві повідомили, що розцінюють рішення РНБО і президента Зеленського як політичну розправу над неугодними змі, і одразу ж отримали відповідь від офісу президента, що рішення не є зазіханням на свободу слова, а виключно боротьбою із російською пропагандою.